Російські військові обстріляли громаду на Миколаївщині. Подробиці у випуску. Російські військові вивезли все обладнання та залишили по собі лише сміття. Як відновлює роботу Снігурівський хлібзавод, розкажемо далі. В день 8 серпня війська Російської Федерації обстріляли село Коцурубку Коцурубської громади. Поранених та загиблих немає. Про це повідомив начальник поліції Миколаївської області Сергій Шайхет. У своєму телеграм-каналі він зазначив, що пошкоджені житлові будинки та автівки. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули без обстрілів. Ці скріншоти переписок редакції надали жінки, чиї чоловіки перебували або перебувають в статусі безвісти зниклих або в полоні. Тут співрозмовник повідомляє, що чоловік перебуває в полоні, поранений та з ним працюють психологічні служби. Коли жінка ставить поточнюючі питання, співрозмовник ухиляється від прямих відповідей. А якщо брати по полоненим, зазвичай це дзвонять люди, намагаються під приводом, наприклад, щоб поговорити з людиною, отримати грошові виплати, або, наприклад, повідомляють, що людина наразі перебуває десь на лікуванні і терміново потрібні гроші. З сім'ями військовополонених та безвісти зниклих працює координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Його представники комунікують з людьми на гарячій лінії, очно виїжджають на місця, де організовують колективні збори. Шахрайство у цій галузі – поширене явище, говорить юрист координаційного штабу Вадим Жепало. Як це відбувається і в чому основна проблема? В першу чергу родини військовополонених починають поширювати інформацію про свого військовослужбовця в соціальних мережах. Я не буду називати, перераховувати ці, всі знають, де ця інформація може бути. Там зазначають і прізвище, ім'я по батькові, посаду військовослужбовця, де він зник. Врешті-решт, маючи навіть невеликі знання в області керування інтернет-ресурсами, шахраї якраз і знаходять контактні номери телефонів. Інколи за можливість поспілкуватися з полоненим, рідним пропонують співпрацю з російськими спецслужбами, говорить Вадим Жепало. Комунікація з тими людьми, які представляються представниками тієї сторони, вона може завести обов'язково лише в глухий кут і призвести ще до порушення кримінального провадження відносно самої людини. Тому що зараз державною зрадою є кримінальний кодекс, який визначає надання будь-якої інформації про дислокацію військових частин, про місце знаходження органів управлінь і до яких наслідків це може призвести. Такими питаннями займається Служба безпеки України. Але випадки виманювання грошей трапляються частіше, говорить Вадим Жепало. Кидають номер картки з мінімумом пояснень. В кіберполіції розповідають, як не дозволити себе ошукати. Тут це завжди обробка інформації, яка вам надходить. І її відповідна перевірка. Тобто ніколи не треба нікому наперед давати якісь кошти. Зазвичай шахраї діють на емоційний стан людини, тобто підганяють її, не дають змогу опанувати себе, так завжди діють на емоціях людини. Кількість ошуканих людей нікому не відомо, говорить Вадим Жепало. Часто у відчаї не звертаються до поліції або не розповідають про те, що стали жертвами подібних випадків. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. В одній із палат Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні, де встановили кондиціонер, готується до операції син Ганни. Жінка говорить, умовами задоволена. Будемо оперувати аденоїди сьогодні. Нас госпіталізували. Я так розраховувала на старі ліжка, а тут так гарно і дуже красиво. І ще Wi-Fi зловив. Це взагалі. В цій лікарні ні. Були в іншій міській лікарні, і там такого не було. У 8 палатах хірургічного відділення встановили кондиціонери, говорить головний лікар Олександр Пліткін. На сьогоднішній день ми вже встановили 8 кондиціонерів в хірургічному відділенні. І за сьогодні ми доставимо ще 3 кондиціонери. У відділенні проводиться поточний ремонт з урахуванням того, що у 2022 році ми собі не могли дозволити це виконувати. Утім, не у всіх палатах хірургічного відділення відбуваються ремонтні роботи. Оксана з донькою перебувають у палаті без кондиціонера, коли спекотно відкривають вікна. Я з донькою лежу. Ми з Первомайська. Вона сюди направили. Ну, кондиціонерів це точно не вистачає, бо вікна відкриті, дуже жарко, душно. Ліжка взагалі зручні.
Можна навіть вдвох спати. Так все добре, ну, кондиціонера не вистачає. До кінця серпня у всіх палатах дитячої обласної лікарні встановлять кондиціонери, говорить Юрій Гранатуров, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Що стосується палатного фонду, він ще потребує дуже великої уваги. Встановлюються рулети та жалюзі на вікна не тільки палат хірургічного профілю, а інших. І виконується завдання на зауваження президента. 27 липня президент України Володимир Зеленський побував у Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні та зробив зауваження щодо відсутності кондиціонерів, карнизів та штор. Кондиціонери та жалюзі для 13 палат хірургічного відділення закупила лікарня за власні гроші, говорить Юрій Гранатуров. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Олена, майстриня зміни, замішує тісто на 80 хлібин. Жінка на підприємстві працює 13 років. Розповідає, раніше потужності були значно більші. Було багато, якраз нову завезли всю техніку, вони всю повивозили. Працювати було, мабуть? Так. Да. Об'єми були дуже великі. Послідню зміну от була, і вже уїжджала додому, вже заходили руські в снігурі. Послідня зміна – це 19 років? Да. Да, я їхала додому, вони вже по полю їхали на танках. Пекар Віталій всю окупацію провів у Снігурівській громаді. Коли російські війська вже займали хлібзавод, говорить, приїхали сюди із дружиною, аби забрати документацію підприємства. А хто їх потім встановить ці документи? Я знаю, як воно буде важко це все заново відновляти. На поступку там теж договарювалися, на посту стояли, теж при в'їзді без Афанасівки, то при в'їзді постояв. Теж там треба було говорити, що ми їдемо. З документами перевіряли кожного. Хоч їх мотоцикла все одно. Кожного перевіряли. І що, знаєте, забрали документи, потім ще приїхали, забрали. Комп'ютер спіли забрати, принтери. Да. Сказала жінка, що це документи хлібзаводу. Хлібзавод все одно запрацює. Сумнівів у тому, що хлібзавод відновить роботу, не було, говорить пекарка Валентина. Жінка розповідає, почали з прибирання, яке тривало місяць. Тому вже отчасти швидко бігом, чесно. Аби запуститися, тому що хліб є хліб. Всі люди довольні це робили. Ну от був булочний цех, да? Була машинка скатична, тісто скатували спеціально. Це намного легше, тому що зараз ви качалкою качаєте тісто. А качалки, извините мене, от такі. Крім обладнання з цехів, окупанти вивезли 6 машин, розповідає директорка підприємства Надія Паламарчук. Ось це все, що залишилося. Від нашого автопарку. Ось такі малюнки дуже гарні. Ми обслуговували Березніговацький район і Снігурівський, ну, Баштанський на зараз. Тобто по селам, місто, тут ми працювали. Перші дні, коли вони зайшли і роздавали біля адміністрації гуманітарку, там вже стояло моє авто. За 2 роки до початку повномасштабної війни обладнання в цехах обновили повністю, говорить Надія Паламарчук. Після деокупації не знайшли нічого, навіть розетки, вимикачі та дроти вирвали. Неможливо підрахувати збитки. Неможливо, тому що вивезли не тільки обладнання з самого цеху, з одного, з іншого. Вивезено оргтехніка. Все, що в нас було, то деякі ноутбуки, деякі принтера, ну все. Навіть пакети, фасовочні пакети, в нас було більше 100 000 самих пакетів, їх теж немає. Тобто ми зайшли голі стіни. З нового у нас тільки пічка, а те все ми брали БУ, бувше вживання. З нового тільки пічка. Для того, щоб почати роботу знову, знадобилось 4 місяці, розповідає директорка. Втім, каже, не вірила, що вдасться відновитись. Жодної допомоги від держави або донорів досі не отримували. Обсяги на даний час дуже маленькі, а вкладати потрібно кожен місяць. І ціни ростуть кожен місяць. І якщо порівнювати ціни до війни і ціни після, ну, на цей період, то в рази все підвищилось. Нині обсяги продукції – до 1000 хлібобулочних виробів на день, що в 4 рази менше, ніж до окупації. Втім, в планах відновити всі потужності та навіть збільшити об'єми виробництва, розповіла Надія Паламарчук. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.